Сьогодні зранку біля Чернівецької міської ради було перекрито рух, бо вийшли на пікет люди, які торгують свининою і м'ясом на чернівецьких ринках, бо відсьогодні діє табу на заборону торгівлі м'ясом. Яку свинину заборонили продавати на чернівецьких ринках? Тема дня сьогодні в прямому ефірі ТРК «Буковина». В студії Сергій Лазарєв, керівник Чернівецької Держпродспоживслужби. Добрий вечір. Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів, які разом з нами і через нашу сторінку у Фейсбуці. Отже, сьогодні з самого ранку люди, які торгують на чернівецьких ринках, вимагали від Чернівецької міської ради відмінити рішення відповідної комісії про заборону торгівлі свининою на чернівецьких ринках. Мова йде про торгівлю свининою, яка була забита у домашніх умовах. І перше запитання – чому така заборона з'явилася від сьогодні? З чим пов'язане таке рішення спеціальної комісії? Чому викликало таке обурення у людей, які торгують свининою, м'ясом на чернівецьких ринках? Бо вони сьогодні з самого ранку вимагали відмінити, бо це дуже негативно вплине таке рішення і на самих селян. Добрий вечір всім глядачам. Я дуже вдячний вашому телеканалу, що приділили увагу досить серйозній проблемі розповсюдження африканської чуми в Чернівецькій області. Розпочнемо з заборони. Заборона почалася з засідання Державної надзвичайної протиепізотичної комісії, яка відбулася при Глибоцькій райдержадміністрації 12 числа. На цій комісії було прийнято, що місто Чернівці входить в зону спостереження за розповсюдженням вірусу африканської чуми. Оскільки рішення Державної надзвичайної протиепізотичної комісії є найвищим документом до виконання для всіх служб, тому що в цю комісію, я для глядачів скажу в двох словах, хто входить в цю комісію. В цю комісію входять всі, практично всі гілки виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, МНС, пожежники, Держпродспоживслужба, поліція. Тобто всі повністю несуть відповідальність за виконання цього рішення. Оскільки в Глибоці це рішення набуло законної сили, відповідно, ніяких 12 числа пікетів не було. А чому сьогодні пікет? Чому сьогодні перекриття руху? Чому сьогодні пікет? Тому що рішення 20 числом місто Чернівці провело Державну надзвичайну протиепізотичну комісію при Чернівецькій міській раді. І 20-м числом всіх керівників ринків безпосередньо під персональну відповідальність було поставлено про виконання цього рішення, яке вже 20-м числом було прийнято комісією в місті Чернівці. Тобто 20-го числа керівники ринків дізналися про те, що заборонено торгувати свининою на ринках, так? Заборонено торгувати свининою, яка забита шляхом подвірного забою. В домашніх умовах. Що таке подвірний забій? Подвірний забій – це господарство, де грається дитина, де господарка випрала білизну і повісила, де бігають безліч домашніх тварин. На цьому місці виводиться улюбленець, який виготовувався, ріжеться на цьому місці. Вибачте, але досі так і робилося, і не було заборони. Чому раніше про це не думали? Так склалася ситуація, що в країні ці реформи розпочалися тільки з 2014 року. До чого тут реформа, до цієї заборони? Реформи як вдосконалення законодавства, яке зараз імплементується до законодавства європейського. Тобто ми з 2014 року дійсно почали жити по європейським законам. І тому от в 2017 році було прийнято… 2014 і 2017, три роки. Так, в 2017 році вже була затверджена основна оця інструкція з профілактики боротьби з африканською чумою. Чому в 2017 році? Тому що африканська чума в 2017 році почала по одній області захоплювати Україну. Тому в 2017 році.
Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, на Буковині останній спалах африканської чуми і те, що викликало резонанс, ми в наших ефірах говорили це в понеділок, 19 лютого. Це було село Луковиці, там виявили незаконний скотомогильник, де були закопані тварини. І зараз телеглядачі побачили на карті, де були спалахи. Це 5 спалахів було. Мамалига, Котелева, Грозенці, Данківці і Молодія. І оці фури, де викопали тварини, мертвих тварин викопали у Луковиці. Люди там теж вийшли на пікети. І на сьогодні, що можете сказати? Ці тварини утилізовані вже не станом на сьогодні? Невідомого походження туші свині були. Ну як невідомого? 1000 туш. Вони звідки взялися? З неба впали? Я вам скажу відверто, у органів Держпродспоживслужби безпосередньо області, я за них не маю повноважень говорити, я говорю за місто. Так. Але тим не менш, я скажу за своїх колег, що існує мораторій на перевірки свиногосподарств. Наші фахівці в жодному з цих свиногосподарств не були. Тому вони не можуть стверджувати, що ці свині, ці туші, які загинули, ці загинуті свині, конкретно з того чи іншого свиногосподарства області, не тільки району. На сьогодні воно утилізовані? Так. Бо це було буквально так, було понеділок. Збурення мешканців. Відповідно, службами, всіми службами було проведено розкопки цих туш свиней. Вони вчора перезахоронені в визначене місце селищною радою. Так, давайте повертаємося до сьогоднішнього пікету і заборони, і послухаємо людей, які вийшли на мітинг і перекрили рух. Це люди, які торгують на чернівецьких ринках, чого вони вимагають і чому вони вийшли саме сьогодні на пікет. Міська рада прийняла рішення, яке ефективне рішення, які вони нам хочуть заприйняти подвірний забій свинини через якусь видуману чуму. Десь вони собі це відомо, вони хочуть це зробити приписи і закрити всі ринки. На якій основі ми хочемо це знати, бо нам міська рада об'ясне. Я вдома маю 5 свиней, яких я їх виростила, до них заглядаю. І у мене невістка має родити. І мені треба скласти гроші, щоб я щось могла купити. Я не можу взяти справку і свої свині продати. Бабка, яка годує ту свиню у селі, яка хоче щось заробити, бо в неї пенсія 1400 гривень, хоче продати ту свинку і заробити ще пару гривень, вони не дають можливості цій бабці продати людині, щоб людина їй продала цю свиню. А вони хочуть, щоб ця бабка продавала свиню за копійки на бойню, а ми купляли цю свиню вже на бойні. Дуже цікаві коментарі. Можу прокоментувати. Працюю вже на посаді керівника Держпродспоживслужби міста 1,5 року. І ви знаєте, кожен день я десь знаходжуся по тих контролюючих таких причинах на місних павільйонах. Ви знаєте, там працюють постійні, стабільні люди. Ніяких, як сказав тільки що мітингувальник, бабка, яка забила одну свиню і привезла на ринок, розрізала і поставила. Повірте мені, що ця бабуся, яка забила цю свиню, віддає її за 34 гривні живої ваги тим заготівельником м'яса, який ми, власне, зараз і бачили на телеекранах. Це люди, це їхній бізнес. Для глядачів розкажу, як формується ціна в місті Чернівці. В 5-й годині ранку відбувається завоз, основна перевалочна база, всі ринки беруть на ринки Удонова. Відповідно, в вашому сюжеті було сказано, що це реалізатори м'яса міста Чернівці? Ні. Це реалізатори одного ринку, ринку Удонова. Там не було сюжету, там були лише синхрони людей. Справа в тому, що... Може, ви їх пізнали? Я проїхав сьогодні, коли був пікет, по всіх ринках кругом реалізація м'ясної продукції відбувалася. Не було реалізації тільки на одному ринку, ринку Удонова. Це ті свині, які забивалися сьогодні вночі. Оскільки комісія була вчора, всі ринки заповнені свининою. Зараз Великодній піст. Ціна на свинину значно пішла вниз, реалізація впала. І відповідно обсяги постачання м'яса на ринку також впали. Потреби реалізації м'яса значно впали. Тому ще 3 дні десь до
до дії цієї комісії буде реалізовувати та свинина, яка забивалася до 20-го числа. А яку свинину взагалі заборонили? Давайте поясніть нашим телеглядачам, про що йде мова, про яку заборону? Звідки заборонили свинину возити на чернівецькі ринки? Значить, 20-м числом рішенням Державної надзвичайної протиепізотичної комісії, куди входять, і яка, звичайно, при Чернівецькій міській раді, вона одна, це найвищий такий орган для якихось тих чи інших заборон. Значить, заборонено заборонити торгівлю на ринках живими свинями та продуктами з них, що отримані при подвірному забої в населених пунктів. Безпосередньо, я зараз коротенько перечислю, Молодія, Волока, Коровія, Грушівка, Валя Кузьміна, Луківці, Чагор Глибоцького району, Великий Кучерів, Заволока, Михальча, Годилів Сторожинецького району, Годинівка, Круп'янський, Горбово, Банщини, Велика Буда, Мала Буда Герцаївського району. Далі пішов на Новоселицький район, Несвоя, Бояни, Припруття, Могила, Рідківці, Зелений Гай Новоселицького району та безпосередньо в місті Чернівці забій. Якщо відбувається забій в місті Чернівці, заборонена реалізація м'яса цих свиней. А де цих тварин вони мають забивати? Значить, рішенням селищних рад, ви розумієте, жителі села кожних 5 років обирають голову селищної ради. Це питання задається безпосередньо голові селищної ради. Голова селищної ради зобов'язаний облаштувати. Я не кажу, що це має бути бойня за мільйон євро, якась європейська з відеокамерами з охороною. Це має бути бетонована тверда поверхня. Це має доступ проточної води чи з криниці, чи з крану. Ця вода повинна, ви розумієте, що відбувається при подвірному забої? Коли був на Буковині і у Чернівцях, ви знаєте про це, ви вже рік на посаді, перший випадок спалаху африканської чуми. В Чернівцях африканської чуми? Не в Чернівцях, я перепрошую. Коли у нас був, так. В Чернівецькій області перший спалах зараз почався, хронологія подій, перший місяць цього року. 3.01. 3 січня це було Мамалига Новоселицького району. Так. Відповідно, були попереджені органи місцевого самоврядування про те, що вони мають подумати про створення відповідних умов, бо, можливо, буде розглядатися відповідне рішення про заборону торгівлею тваринами, які забиті в домашніх умовах. В Новоселицькому районі була проведена Державна надзвичайна протиепізотична комісія. І вже як кожен добрий газда, чи в селі, чи в районі, повинен задуматись, яким чином цей вірус не передати своїм сусідам, своїм іншим районам. Що і не відбулося, ви розумієте? Хронологія, перший місяць, 18-й рік. 3.01, 8.01, 20.01. Значить, дивіться, третім числом село Мамалига, першим місяцем, восьмим числом, першим місяцем. У нас є відповідна карта. Село так. Котелева. Ви розумієте, дивіться, 3, 8, 20, 26, 12, 2 місяць. Тобто, яка міграція вірусу? Міграція вірусу за... Так, ми про це говорили в понеділок. То, глядачі, бачили за 2 місяці вірус майже підступився до Чернівців. Чернівці – зона спостереження. Добре, сьогодні на чернівецьких ринках м'ясо звідки? М'ясо з цілої області. М'ясо на чернівецьких ринках з цілої області. З території, де є зафіксований вірус, є гарантія, що не потрапляє м'ясо? Ніякої гарантії ніхто дати не може. Тому що підприємці, а бізнес, він має таку ваду, як непорядність в багатьох випадках. Чому? Тому що, оскільки мораторій на перевірки, зараз тільки лабораторія ветсанекспертизи може перевірити. А як вона може перевірити тушу свинини, якщо вона забита подвірним забоєм? Якщо її не подивився ветеринар, чи це, може, розрізали вже мертву свиню? Ви розумієте, в чому ситуація? Чому ми будемо стояти до останнього про заборону подвірного забою? Тому що доклінічний огляд, так в всьому світі, може, в якихось ще африканських країнах відбувається, що далі ріжуть незрозуміло де. Теж відбувається і у нас.
африканський – це досить серйозний вірус. Економічно збитки величезні. Держава не спроможна компенсувати кожному виробнику свиної продукції. Не спроможна буде, якщо вірус буде розповсюджений в таких темпах, як він зараз рухається. Наші журналісти сьогодні побували на одному з ринків наших чернівецьких, аби подивитися, яким там м'ясом торгують і чи є в них відповідні документи, і хто перевіряє його. І дивимося. А можете нам довідки показати? Не скажу. А ми вам не маємо права нічого казати без них і без лабораторії. У даний момент. У даний момент ми вам нічого не можемо. А чому? Чим цей такий момент? Це наші проблеми, розумієте? А якщо я на правах споживача хочу дізнатися, звідки привезено м'ясо, чому ви мені? А чи була у вас якась заборона? Казали, звідки можна, звідки не можна привезти? Без коментарів. Сюди в лабораторії. Основна ця, ці регіони Кіцмань, Сторожинець, то можна. Ага. Кельмінці. А з Кобосько-Херцайського? Молодії? Ні, не можна. Звідки привозять м'ясо? Чи є якась заборона на певних територіях? Можеш виключити, я це не буду коментувати. Тут є заборона, вибач. Є тут заборона. Що рішать до вечора, я ж не знаю. Повірте мені. Чому ви не хочете мені це прокоментувати? Я не можу це коментувати. Чому? Ну, поки не можу. У нас нема заборони взагалі. Ми все м'ясо, яке поступає з документами, все перевіряємо на ринку. Неважливо, з якої воно території? Ну, тільки де карантинна зона. Звідти ніхто не видає документи, звідти не поступає м'ясо. Отже, яке рішення до вечора? Проте епізодична комісія, враховуючи оцей тиск, який був сьогодні створений рядом підприємців, удосконалила своє рішення. Я не скажу, що воно змінило. Воно просто з роз'ясненням доповнило суть цього рішення. Тобто, те, що я прочитав, ці були включені ті населені пункти, щоб була якась конкретика. Ми внесли в це рішення не абстрактні розуміння, що там, де карантин, а конкретні населені пункти. А є гарантія, що з цих населених пунктів, де заборонено видавати відповідні довідки, заборонено взагалі торгувати свининою, не завезуть в інший, де можна? Гарантії немає, тому що до клінічного огляду, до забійного огляду тварини в цих місцях зараз немає, тому що люди не везуть на бойню, люди забивають безпосередньо на господарстві і зразу швидко везуть на ринок. А хто має це перевіряти? На 12 агропромислових ринках міста Чернівці розміщені ветеринарно-санітарні лабораторії. Це вже другий етап огляду м'ясної продукції. Ми зараз говоримо безпосередньо за свинину. Я не розказую про широкий спектр, що дивиться лабораторія. Вона дивиться всю продукцію харчову, яка реалізується. Ні, ми зараз говоримо. Ми зараз говоримо конкретно так, за свинину. Так. Тому на цьому другому етапі ми будемо виявляти м'ясо, яке, можливо, зараженої тварини африканською чумою. Як ви це будете робити? Візуальним контактом. Безпосередньо з цим м'ясом наші санветексперти вже зараз навчені, вони всі практично пройшли навчання, вони вже знають, як виглядає м'ясо африканської чуми. Це яскраві крововиливи на всіх внутрішніх органах. Якщо хтось привезе тушу без внутрішніх органів, вона зразу буде відсіюватися. На неї не буде видаватися супровідний документ для реалізації. Тому що ми не зможемо дослідити на другому етапі. Хоча це все мало вже бути досліджено. Вже на ринок приїжджає вже м'ясо з першим етапом. Першим доклінічним, коли ветеринарний лікар оглядає свиню до забою. Як вона дихає, чи немає вона температури, чи стоїть вона на ногах, чи це вже полужива тварина. Ви розумієте? Де він це має робити?
він це має робити на безпосередніх пунктах забою спеціалізованих підприємств, що саме ми і спонукаємо робити. А вам відомо, чи достатньо таких пунктів в області? Відповідно до локалізації цих підприємств, які мають експлуатаційні дозволи, їх досить небагато. Але враховуючи цю заборону, я думаю, за 2-3 дні кожне підприємство швиденько влаштує такі місця забою. Ми працюємо в прямому ефірі, і у нас є один коментар від нашого глядача, який дивиться наш ефір через нашу сторінку ТРК Буковина у Фейсбуці. Я процитую російською мовою. «Как буде контролюватися периметр?» Скоріше всього, мова йде про африканську чуму. Зона спостереження 10 кілометрів від епіцентру. Безпосередньо від села Молоді Глибоцького району до найближчого ринку міста Чернівці – майже 8 кілометрів. 8 з метрів там, 8, і 100 метрів. Тобто ми підпали під периметр зони спостереження. Тобто цей периметр, територіально контрольований ринки міста Чернівці, мають свої чіткі адміністративні межі. Добре. Що робити селянам, які сьогодні тримають тварини для продажу, оскільки на самому початку нашої програми люди, які вийшли сьогодні на пікети і перекрили рух транспорту біля Чернівецької міської ради, були стурбовані тим, що вони висловили стурбованість, ви самі це чули, про те, що селяни не матимуть можливість продавати тварини після такої заборони. Наша Наталія Синюсик поїхала сьогодні в Кіцманський район, в село Біле, аби подивитися, чи знають про заборону тамтешні жителі і чи тримають вони тварини, чи мають вони умови для того, аби проводити відповідний забій, як передбачає рішення комісії. Село Біле Кіцманського району. Тут 236 домогосподарств. Разом із сільським головою Романом Унгуряном обдзвонюємо місцевих у пошуках свиней. Знайти у селі їх проблематично, бо місцеві їх забили перед новорічними святами. Решта – нині, бо побоялися африканської чуми. Чув, що африканська чума, не стоїть тримати. Вийшло, що треба було знищити їх. Глибоко, і Сторожинеччина, виходить, що тут рядом, але не є далеко, аж так би сказали, що десь у кілометрі. Ну, так, ну от, що було, то майже порубали. У Івана Праничука залишилося троє тварин. Одна – в'єтнамська свинка і дві породи – венгерський мангалець. Каже, вони їдять більше трави, ніж корму, тому вигідніше тримати. Проте часом годують і рештками зі столу, зізнається господар. Жінка робить столові, відходи привозить, залишки. Є домашні відходи. Ну, але ви знаєте, що саме після цих домашніх відходів може бути африканська чума? Ну, перше, ну, вже є так, що багато там кількість. Там, якщо піввідерочка буде на цілу кастрюлю, то буде, що вариться, то це для них, думаю, що не пошкодить. Усіх тварин він забиває у себе на подвір'ї, вести її різати у спеціальних місцях, аби потім продати невигідно, каже пан Іван. Все сам розділив, все сам роблю. Навіть от недавно заробив суботу, сестра каже, не хотіла, щоб на ринку купити, продаш мені одну там частинку. Каже, звісно, продам. Ну, от. Власне, на вашу думку, це би було зручно, якби от були якісь пункти прийому, де це все рубають? Чи це незручно? Ні, ні. Мені, по-перше, не було зручно, по-друге, не вигідно. Не вигідно. Зрозуміло, що не вигідно. І що робити селянам, які тримають відповідні тварини? Станом на сьогодні є доручення всім керівникам ветеринарних лікарень районів здійснити подвірний обхід. Тобто з людьми потрібно працювати, з людьми потрібно говорити. Людей потрібно переконувати. Ви бачили, що в одному селі знайшли лише одного господаря. Ви прекрасно розумієте, що відбувається насправді в таких приватних, безпосередніх, про що і говорили учасники пікету. Ми зараз повертаємось до тих слів «нещасна бабуся». От ви бачите, що в селі нещасна бабуся вже до Нового року віддала заготівельник, який на автобусі приїхав, у неї з подвір'я забрав живу свиню. Я більше ніж впевнений. І тому станом на сьогодні треба чекати
подвірного обходу безпосереднього ветеринарного лікаря, який і оглянуть цю тварину, і оглянуть її на наявність будь-якого захворювання, не тільки африканської чумі. Тварина, свиня, вона настільки схожа по захворюванням до людських захворювань, тільки глисних інвазій більше 10 таких розповсюджених, які передаються від з м'яса свинини до людини. Що робити селянам, які тримають сьогодні відповідно тварини і хочуть їх реалізувати? В їхніх населених пунктах немає карантину, і вони не входять до тієї зони, яка передбачена рішенням комісії. Згідно місцевого самоврядування, в кожному селі є сільський голова. Вони мають піти з цієї тварини до сільського голови? Звичайно, не з твариною. Хоча би самі сходити один раз на сесію сільської ради, зібрати сходку села. Те, що відбувається в кожному нормальному селі, де газди цінують свою людину, безпосередньо працю кожної людини. На цій сходці вони мають визначити, що їм робити. З такими пропозиціями вони виходять на районні адміністрації. З якими пропозиціями? З пропозиціями своїм свинопоголів'ям, яке у них є в наявності, яке вони вирощують. Щоб хтось з відповідних контролюючих органів допоміг їм, допоміг в частині огляду. Як ви собі це уявляєте? Свиня не живе 10 років, поки хтось прийде і щось, якась комісія вирішить. Ви розумієте, ну так повинно бути. Що ця свиня... Так ми не проти, що так має що бути. Що ця свиня... Але хто цей процес має організувати? Власник, який заріжує цю свиню, він її не буде особисто їсти. Він її привезе в місто для реалізації. Але він не зможе її продати, бо є заборона. Він з зони карантину, відповідно, її не зможе продати. Тому, якщо немає клінічних ознак хвороби, він цю свиню, відповідно, зобов'язаний забити в термічні консерви. І тому є ряд таких міроприємств, що йому можна зробити, щоб просто не були викинуті. Ну, кілька назвіть. Термічна обробка, безпосередньо консервація. Тобто, банально, тушонка. Робиться для себе. Так. Він робить для себе. Ну, якщо є ризик, якщо зона карантину, ця свиня, ймовірно, вже заражена вірусом. Вона може клінічно не хворіти, але вона може бути переносчиком, вона може бути... це потенційна зона ризику. Тому чітко розроблено Міністерством аграрної політики, розроблено такий наказ і затверджено інструкцію з профілактики боротьби з африканською чумою, де чітко прописані заходи, які проводяться в епіцентрі, безпосередньо там, де відбувається африканська чума. Добре, це хто сьогодні може торгувати свининою на чернівецьких ринках? Вся чернівецька, хто вирощує свиней в Чернівецькій області, крім тих пунктів, які озвучені в рішенні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. І які у них мають бути документи? Супровідні документи, доклінічний огляд та безпосередньо висновок санветексперта безпосередньо на місці реалізації. Де цих тварин вони мають забити? У сільського голови? З сільським головою вони повинні, оскільки ми зараз не можемо заборонити в повному обсязі цей подвірний забій, ми етапно вже, це довга ланка міроприємств для того, щоб заборонити. Це безпосередньо компетенція органів місцевого самоврядування, безпосередньо цих територіальних одиниць. Ми в місті Чернівці, ми контролюємо безпосередньо реалізацію вже готової продукції, ми відповідаємо за те, щоб на ринок міста ні в якому разі не реалізувалося м'ясо, яке, ймовірно, чи заражено тим чи іншим вірусом. Я перепрошую, у нас є два коментарі, буквально одна хвилина, дуже коротко дайте відповідь, я процитую. Один коментар, цитую всіх наших користувачів, на сходку підемо разом зі свинями, а другий, я керівник одного з ринків міста, питання, якщо, не дай Боже, отруєння, хто несе відповідальність?
Дуже цікаво, що керівники ринків в Фейсбуці в момент передачі, у них, ну, це добре. У них чудова нагода 20-го числа було, вони всі були запрошені на рішення Державної надзвичайної протипізотичної комісії. Всі керівники ринків міста були запрошені, всі вони з'явилися, всі уважно слухали. У нас обговорення було більше години, цього питання не було задано на засіданні протипізотичної комісії. Питання звучить... Я керівник одного із ринків міста. Питання, якщо, не дай Боже, отруєння, хто несе відповідальність? Відповідальність несе безпосередньо реалізатор тої продукції. Наступне запитання. Також органи Держпродспоживслужби несуть відповідальність за це, що вони пропустили цю продукцію до реалізації. Як вони цю відповідальність несуть? Адміністративну відповідальність. Протокол на корупцію, державна служба. Просто це що, відписка, догана? Ні, відписки не буде. Буде службове розслідування, будуть притягнені до адміністративної відповідальності, до, якщо буде питання досить серйозне. Ще один коментар є. Поясніть, будь ласка, звідки береться ця африканська чума у свиней? Хронологію подій 17-го року. Я вам можу сказати, звідки вона потрапила на територію нашої держави, України. Вона потрапила з Російської Федерації. Звідки вона береться в нашій області? Нам її завезли по хронології подій наші сусіди. Які сусіди? Ви можете бути більш конкретними? Більш конкретні і Львівська, і Франківська область. Як Львівська і Франківська область потрапили до Мамалиги, Котелева, Грозенців, Данківців і Молодії? Я думаю, це не підтверджено, але це моя особиста думка, що з кормами. Безпосередньо з кормами, які десь були інфіковані вірусом африканської чуми. Добре, хто тримає вдома тварини, і не дай Боже, якщо вони захворіли, на що вони мають звернути увагу? В першу чергу звернути увагу на фізичний стан цієї тварини. Посиніння вух, підняття температури, кволість. Дуже апетитна тварина свиня, вона відмовляється в першу чергу від їди. І тема дня сьогодні, яку свинину заборонили продавати на чернівецьких ринках? Заборонена реалізація м'яса свинини з тих територій, де введений карантин. Тобто безпосередньо, де з першого місяця вже є 5 спалахів африканської чуми. Я вам дякую, дякую телеглядачам, дякую за активність. До зустрічі в темі дня завтра о 19:30.